В громаді продовжують підтримувати переселенців. Біля приміщення Смілянського виконавчого комітету було організовано видачу гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Працівники управління праці та соціального захисту населення організували процес так, щоб він був максимально комфортним для людей. Заздалегідь категорійні переселенці принесли підтверджуючі документи своїх пільг та отримали відповідні талони. Вже сьогодні змогли практично без черги швидко отримати продуктові набори. Допомога видавалась пенсіонерам, інвалідам, багатодітним сім'ям та матерям-одиначкам. Всі ці люди саме з окупованих територій, де ведуться бойові дії. А нині вони обрали Смілу як свій тимчасовий прихисток. Цей гуманітарний вантаж Смілянська громада отримала за сприяння Черкаської обласної військової адміністрації та Черкаської районної військової адміністрації.